Насправді ці цифри нам придумав ChatGPT, і вони не мають жодного значення. В грудні ми вирішили робити конференцію, щоб зібрати в ці темні часи українське IT разом. Найважче для мене було усвідомити, чи всім ми донесли цю цінність, чи класно ми відпрацювали, чи розуміє спільнота важливість цієї конференції. Ковід почався, відмовляюся від виступів онлайн, тому що немає контакту, немає зворотнього зв'язку, і нарешті отака от одна з перших конференцій, де можна побачити людей, поспілкуватися, і от це саме головне для мене. Довго ще не робила таких масштабних і великих івентів, хочеться з усіма розвіртуалитися, побачити їх офлайн. Ніхто не вірить, я всім кажу, що все буде супер. Все зробимо, і русня нам не зашкодить. Що хочу подякувати всій команді, ви найкращі, я просто обожнюю вас, тому тільки вперед. Робимо саму круту першу доу конфу. Ну що, ми приготувалися, let's go! Я досі переживаю, що ніхто не прийде. Дуже круто, і що така конференція такого масштабу зараз проходить в Києві, я дуже вражений. Організовано все супер, мені дуже сподобалося виступати, сподобалося як спікеру, і дуже сподобалось, скільки я людей знайомих побачив. На цій конференції, як представник університету, волонтерять наші студенти, і ми дуже вдячні за це ДОУ. І для них, наприклад, це прям непересічний досвід, тому що в одній точці зібралося так багато цікавих людей, компаній. Вони можуть перезнайомитися, наприклад. Вони можуть якось домовитися, щось запічити, тому що у деяких студентів є навіть ідеї, розробки. Вона пройде, і ми будемо процвітати. Зараз на даний момент задонатили вже 1 мільйон гривень. Це, в принципі, досить такий крутий результат. Ми очікуємо далі, так що донати будуть зростати тільки. Конфа просто має дуже гарний вайб, дуже позитивний, всі тішаться одне одного бачити, ви, можливо, теж це бачите. Люди зібрались в одному місці, синхронізувалися і обмінялися ідеями, новинами в такому форматі, який неможливий в онлайні. Багато людей, багато компаній, багато партнерів, друзів, така хороша лампова тусовка. І гарні доповіді, я прошу подумати, порефлексувати. Очевидно, що я не йшла за знаннями, я більше йшла за спілкуванням і за нетворком. І це, типу, плюс-плюс, прям дуже рекомендую. Треба підтримувати наше ком'юніті, людей, які в Україні залишились, які працюють, які там створюють продукти чи працюють в сервісних компаніях. Це нам потрібно всім.